ВІЛ-інфекція не вирок. У Києві фундація «Антиснід» в Україні на базі Київської клінічної лікарні номер 5 відкрила велнес-центр. В ньому можна пройти швидке тестування на вірус, гепатити Б та С, а також сифіліс. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні проживає близько 250 тисяч людей з ВІЛ. Статистичні дані свідчать, що майже 70% людей знають свій ВІЛ-статус. Інші, а це майже третина, продовжують наражати на небезпеку себе і тих, хто довкола. Чому важливо пройти тест вже зараз, розкажуть мої колеги. Дмитро вирішив пройти тест на ВІЛ. Дізнався, що відкривається такий центр, і вирішив, що хочу пройти тест, дізнатися свій результат для того, аби бути впевненим, що в тебе немає ВІЛ-інфекції. Дмитро має на увазі велнес-центр, який напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом за підтримки партнерів відкриває фундація «Антиснід США в Україні». В місті Києві працює програма громадського здоров'я. В рамках своєї програми закуповуються швидкі тести, і за допомогою яких кожен заклад в місті Києві всіх рівнів надання медичної допомоги проводить швидкими обстеження на ВІЛ-інфекцію. У цьому кабінеті пацієнти зможуть проходити тестування на ВІЛ, сифіліс, вірусні гепатити Б та С. Процедура швидка, безкоштовна та за потреби анонімна. Дивіться, якщо ви тестуєтесь у нас анонімно, ми не можемо вам потім видати документ про те, що ви протестувалися. Якщо вам потім потрібно буде далі дообстежитись або надати комусь документи, на жаль, цієї довідочки не буде і вам прийдеться ще раз тестуватися. Україна сьогодні посідає одне з перших місць серед країн Європи за кількістю людей, що живуть із ВІЛ. В умовах війни, кажуть лікарі, боротися з епідемією стало складніше. Відсоток тестування швидкими тестами зріс на 87%. На сьогодні, за 9 місяців поточного року, захворюваність на ВІЛ-інфекцію складає 8809 осіб. Було зареєстровано. В рамках державної стратегії протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу, вірусним гепатитам до 2030 року тестування на ВІЛ є операційною ціллю. Врегульовані питання, які стосуються як алгоритму тестування, порядку виконання цієї послуги, прав людей, які живуть з ВІЛ. Тим часом наш герой проходить тестування. Це буде мультитест, там де визначається в одному тесті антитіла до ВІЛ, визначається сифіліс, гепатит Б і гепатит С. Час очікування 15 хвилин. Результати на умовах конфіденційності знатимуть лише лікар і Дмитро. Тест на ВІЛ – важлива частина здорового способу життя, наголошують лікарі. Рання діагностика та лікування допоможуть уберегти здоров'я та убезпечити оточуючих. А медикаментозна терапія дозволить людям із ВІЛ вести повноцінний спосіб життя. Євген Онопрієнко, Олександр Кругліков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».